Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто зараз слухає радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі біля пансіонату «Лісний» в Березанівці відбулася акція протесту. Люди вийшли на мітинг через можливу забудову лісу. Про це повідомили в ініціативній групі «Лівобережжя». Яку саме територію можуть забудувати та наскільки це законно? І гостя нашої студії сьогодні – представники ініціативи групи «Лівобережжя» Іван Максютенко, вітаю вас в нашій студії, та Тетяна Харченко, вітаю вас. Ми працюємо в прямому ефірі, ваші шановні радіослухачі, прошу долучатися до нашої розмови за телефоном 096 447 1303, а також ви можете відправляти свої повідомлення на наш вайбер за цим же номером телефону. Тож, пані Тетяна, ось розкажіть взагалі, як ви дізналися про можливу забудову з цієї зеленої зони та взагалі, де вона розташована, чим вона особлива? Добрий день, шановні слухачі. Я хочу сказати, що ми, активісти, одні з ініціаторів цього мітингу на Полтавському шосе, де був мітинг 1.11.2021 року проти виділення в довгострокове користування земельними ділянками в Обухівських лісах, а саме квартал 23, Полтавське шосе, 619. Ну, перш за все, я хотіла б сказати, що таке, де це проходило, що таке Березанівка. Березанівка – це район з чудесними краєвидами, де закінчується наше місто Дніпро. І ще Березанівка – це не село, як вважають деякі СМІ. Березанівка відноситься до Амур-Нижньодніпровського району нашого міста. І просто так ми привикли називати деякі куточки нашого міста, як Побєда, Тополь, тому подібне. А Березанівка – це природа, де була не тронута хазяєвами, багатіями до деяких пір, як ви розумієте. У нас на районі залишилось не так багато тих річок, лісів, щоб ми могли допустити, забрати у народу останні. От біля санаторія Лісного, як ви вже зрозуміли, де це я вже розповіла, розташоване таке озеро і ліс. І от наші мешканці Березанівки, мешканці санаторію з деяких пір почали помічати зміни на цьому озері і в лісі. Грибники побачили, що дерева, сосни, касії вирубані. Біля озера стоїть вже будка сторожа, і почали з'являтися огорожі. І огорожі в вигляді порубаних сосен, от стоять такі от стовпи сосен і сітки рабиці. Вже почулися обурення, все частіше березанівські активісти, у нас є активна група така в Березанівці, називається «Відродження традицій». І почали навідуватися активісти вже на територію озера. І що вони побачили? Крім того, що паркан, ще вони провели електромережі. Ну, ви розумієте, що електромережі – це вже не просто, так, вже тут щось має таке, як кажуть, проїсходити. Обурені мешканки почали бунтувати, і так як, опять же, повторюся, у нас група, така групіровка організаційна активістів, почали дізнаватися, що деякі, тобто хотіли дізнатися, що за тьоті і дяді стоять за цими парканами. Виявилося, хазяїн взяв в довгострокове користування народні наші гектари землі і озера, і я зараз будемо вже на протязі, я озвучу, хто цей хазяїн, як це відбувалося. І ми рішили провести мітинг. От розкажіть, як взагалі відбувався мітинг і скільки людей брали в ньому участь? В мітингу брали участь 500 чоловік, тобто людей. Було б і більше, але... Це ми... мешканці Березанівки. І не тільки, приїжджали, тому що до цього озера і в ліс приїжджають з усіх куточків нашого Дніпра. Не тільки. І було б і більше. Ми збирали підписи до цього. Ми за дві неділі вже починали готуватися до мітингу. І ми збирали підписи, і було багато людей, як я вже повторюся, з других куточків. Мітинг проходив мирний.
Ніхто нічого не ламав, ніхто нічого не трощив. Виходили на дорогу, перекривали дорогу на декілька хвилин, а потім рух відновлювався. Чому так ми робили? Чому це було в понеділок? Тому що нам треба було, щоб на нас звернули увагу. І це відбулося. А чи до вас, ось коли б у вас відбувався мітинг, хтось, наприклад, з чиновників, хтось підходив, чи як це взагалі? Так, чи звернули на вас увагу? Поки ми не почали перекривати дорогу, до нас ніхто з тих, кого ми хотіли, представників, бачите, а саме представників, кому був видано на довгострокове користування земельної ділянки в розмірі 13,5 гектарів, вони не з'явилися. Ми подали запити в звертання, і, щоб до нас з'явилися на мітинг, в Дніпропетровську місцеву раду, в обласну раду, в Генпрокуратуру, в прокуратуру міську, в поліцію НДР району, в поліцію області, місцеву поліцію, в обласне лісничество, в Обухівське лісничество. Але на сам жаль, що до нас тільки до нас на відповіді нам дали тільки це поліція обласна, місцева і лісники на даний момент. Вони дали відповідь по цьому всьому, на ці всі питання. Дуже добре спрацювала поліція, ми дякуємо, вони дуже працювали, дуже гарно, вони допомагали нам перекривати дорогу, вони слідкували за порядком, так що дякуємо поліції. Так, і я так розумію, ще на ваше звернення відреагували ось місцева влада, адміністрація, і про це ось мої колеги підготували сюжет. І далі продовжить Аліна Алєвтєрова. За словами Сергія Карпенка, заступника голови Дніпропетровської облдержадміністрації, близько 16-ї години кілька учасників акції зареєстрували запит «Вода» стосовно ситуації. Підписаний договір. Договір на цей час порушений, як ми вважаємо. Тому ми будемо з цим розбиратися. Порушений в частині того, що паркани та інші будівлі на території або інші споруди повинні бути узгоджені з управлінням лісового господарства. Цього зараз нема. Ми отримали відповідь від управління лісного господарства, тому вважаємо, що цей договір в частині нарушений. Ми не є суб'єктом стороною договору, але якщо ми будемо вбачати підстави для цього розторгнення, то ми будемо звертатися до відповідних правоохоронних органів чи прокуратури. За словами співорганізаторки акції Віри Танської, організації, яким передано ділянку, є ТОВ «Екоареал» та ПП «Ройл». Ми відшукали ці підприємства на сайті «Ю-Контрол». Керівником обох підприємств зазначено Юрія Розіна. Ми зателефонували за номером, вказаному на сайті. Слухавку взяла жінка, яка відмовилась представлятися, і сказала, що не має відношення до компанії «Екоареал». За номером Альони Невської, яка зазначена засновницею підприємств, відповів пан Рудольф, який представився як її чоловік. За його словами, відповідь пізніше надасть юрист компанії, коли саме відмовився уточнювати. Тож ми, як почули, ви ось зверталися до державної адміністрації. Так. І взагалі, що вони ось вам пообіцяли? Пообіцяли розібратися, і ми їм... Так зрозуміла, вони знайшли порушення. Так, вони знайшли порушення. Сергій Русланович нам їх озвучив. Це перше, огорожа встановлена, зведена огорожа на території лісу незаконно. Потім встановлені електроопори і було проведено вирубку лісу незаконно. Тобто це тільки адміністрація ось знайшла такі порушення, так. А куди ви ще там зверталися? Лісничий дав нам відповідь, те, що було проведено на цій території встановлення електроопор і вирубку лісу. Це було зафіксовано, він нам передав, Руслан Сергійович нам передав копію документу від лісників. Тобто, а до цього лісники, поки ви не звернулися до них, вони не реагували ніяк? Так, ми з ними, з лісниками, перед цим була в нас зустріч з лісниками. От, ми розмовляли, на даний момент вони сказали, підготуються, дадуть відповіді. Чіткої відповіді вони нам не дали до того моменту, поки Руслан Сергійович не відповів нам. А ось на сьогодні хто саме орендував ось цю землю?
Саме товариство з обмеженою відповідальністю «Екоареал» та товариство з обмеженою відповідальністю «Ройл» Юрій Розін та його донька Юлія Невська, якби совладельця цього. Ну, якось так. А ви знаєте, що взагалі на цій території планують? Чи будувати, чи як вони використовують? А вони ж не розповідають, що вони хочуть. А ось на сьогодні, після того, як ви провели мітинг, яка ситуація в цій? Можливо, вони прибирали якісь ось будки, чи все як було, нічого, так і залишають? Нічого, ніхто не прибирав. Зараз працюють юристи, як з нашої сторони, так я почула і з їхньої сторони. Далі вже будемо дивитися, як буде розвиток. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про можливу забудову лісу біля пансіонату «Лісний» у Дніпрі. І гості нашої студії сьогодні – представники ініціативної групи «Лівобережжя» Іван Максютенко та Тетяна Харченко. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096-447-1303, а також надсилати свої повідомлення на наш номер телефону на Viber. Пані Тетяно, а взагалі, як довго вам ось відповідали поліція та інші служби на ваші ось звернення? Як вони на звернення відреагували дуже швидко. Ми написали запрос, і вони зразу ж... А ось ви, я так розумію, там ще в іншій СБУ, так, писали службу? Відповіді ще СБУ не було. Ми 29-го розіслали по всім цим вище сказаним інстанціям запити, скарги. Нам тільки лісники відповіли. Поліцію теж сказали, іде розслідування. Заведені справи. А чи консультувались, можливо, ви з юристами так щодо цього питання, яка їхня ось думка щодо цього, можливо, це законне таке ось оренда, орендувати ось землю в лісі, якщо їм дали ось дозвіл на таку діяльність? Це навіть не оренда, це, правильно сказати, довгострокове використання землі на 15 років. І саме смішне, що, як ви кажете, ця оренда була і є за рік, 13,5 гектарів, 9,075 гривень 30 копійок. Ви взяли б в оренду за рік? 13. А взагалі в когось орендують і куди кошти ці надходять? В кого орендують ось цю землю? Це навіть не оренда, я ж кажу, довгострокова. Лісний фонд. Ага. Це лісного фонду оренда йде. Це ліс, він належить громаді. Так, ми маємо ось телефонний дзвінок. Вітаю вас. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. Добрий. Юрій Іванович. У мене таке питання. А хто по національності оці, котрі захватують оці нашу землю? Да. Це не палестинці, звичайно. Дякую вам. Оце таке. Дякую. Ми не знаємо. Ми в національності не ліземо. Хто по національності? Ну, може, і палестинці. А взагалі, наскільки ось, яка територія, яку ось взяли в оренду, і це, ви так сказали, там є озеро, якась так. Водойма, взагалі, це біля водойми, це яка так. саме територія? Це кар'єр, там рили кар'єр, пішли води, і зробилося озеро таке, як голубі озера, от і тут також таке озеро. А наскільки велику територію взяли саме в оренду? В оренду взяли 13,5 гектарів. Ви розумієте, скільки це? Да? А на вашу думку, що ось може бути на цій території взагалі? Вони можуть... Ваня... Як сказав охоронець, останній раз, коли ми під'їжджали туди, що там буде відбуватися застройка турбаз. Угу. В цій лісовій зоні. Так, да. Повністю ліс обгорожений кругом озера. Ми неодноразово туди приїжджали, дивилися з ініціативною групою, то вже там були проходи до озера, а зараз залишилось тільки декілька проходів, де планують перекрити ось так. доступ до водойми. Охоронець сказав, що планується встановлення там шлагбаума. А ось чи у вас є інформація, коли саме взяли в оренду ось цю землю? Нещодавно чи можливо...
9 грудня 2020 року взяли, підписали документ про дострокове. Да. А чи зверталися, і це ж знаходиться взагалі у нас на території Дніпра, чи зверталися ви до... Зараз відповідати. Це не, так само, воно знаходиться на території міста Дніпра, але це, ці землі лісового фонду відносяться до області, вони не до місцевих. До Обухівського лісу. До Обухівського лісництва вони відносяться. А в адміністрації вам ось дали відповідь, що вони розберуться, так розумію? Так, так. А на якийсь час, можливо, коли дадуть відповідь? 3-5 днів і нам дадуть письмову відповідь на наш запит. Угу. А ще ось, так, ми маємо ще один телефонний дзвінок. Вітаю вас, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Березановки. Тоже на озере, возле озера Карпенко идет это, застройка домами берега. Там была живописная, как говорится, местность. Люди там отдыхали. А сейчас ее тоже застраивают. Мы боролись здесь сами, но ничего мы не могли добиться. Ни экология нам не помогала, ни того была администрация, ни горячая линия, никто не помогал. Все сказали, что это... Как по плану забудова берега. Чи ви знаєте ось про таку ситуацію з якоюсь забудовою? Там є таке на озеро Карпенко забудови. Є, ми подивимося, що пані мала на увазі, тому що там ну, планові, можуть бути планові. Ну я от помітила, ми підемо, подивимося. Можливо, це можливо, багато цей дзвіночок, да. Років тому було. Тому подивимося. А ось на сьогодні що ви плануєте робити? Чекаємо ваші дії взагалі. Так, зараз. Ми зараз чекаємо відповіді вище поставлених інстанцій, проводимо збір далі підписів щодо для подання меру та президенту. Угу, так, ви вирішили звертатися в Київ, так. Якщо у вас так, не так, будуть так, відповіді так. Тому що, тут на місцях. Можна розторгнути договір цей тільки це в судовому порядку або через президента. Угу. А ось чи будете, можливо, подавати до суду? Щодо які ось... відповіді ми получимо? Взагалі, наша ініціативна група хоче, щоб було розторгнення договору, це перше. Ну, а якщо не вийде, то ми хочемо, щоб був вільний доступ до лісу та озера. Та хочемо, щоб проєкт погоджувався з громадою, а саме з ініціативною групою. Це наші вимоги. Тобто, а вас тобто, не повідомляли, ніяких громадських слухань не було? Ні, не було. Ви хочете, щоб ось провели громадські щоб слухання? З людьми це якби согласували. Угу. Люди у нас активні, йдуть на контакт, тому... А ось ці орендарі, можна так сказати, з вами взагалі ніяк не спілкувалися, нічого не ходять на контакт, ніяк. Не повідомляють нічого. Нічого. Ми коли відбувався мітинг, саме ходили за юридичною адресою, там, де зареєстровано ці дві фірми, щоб можна було з кимось порозмовляти з представником. До нас ніхто не вийшов, навіть не схотіла і охорона розмовляти. Це Вольво, Полтавське шосе, 619. Так. Угу, тобто у вас поряд? Поряд вони, мітингуючі люди, ходили за цією адресою, але ніхто не вийшов. Розумію. Дякую вам, що ось завітали до нас. Нагадаю, гостями нашої студії були представники ініціативної групи «Лівобережжя» Іван Максютенко та Тетяна Харченко. І говорили ми про можливу забудову лісу біля пансіонату «Лісний» у Березанівці. Ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас у студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі. Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.